півтора роки тому я десь їхав в якомусь тролейбусі і, як завжди, слухав подкаст продуктовий Product and Growth Show. І так сталося, що на цьому подкасті тоді був Ваня присутній. І я тоді зі слів Вані почув про Reface, компанію, і прям загорівся. Блін, це та компанія, якій я хотів би працювати. Це було пару місяців після того, як я закрив свій власний стартап, копався в собі. Хотів попасти в компанію, яка мені дуже подобатиметься. Я завжди пам'ятав про Reface, але вакансії все ніяк не було. І я такий, ладно. А в якийсь момент я в інтернеті, в якомусь телеграм-каналі побачив оцю картиночку і подумав, а реально, скільки всього можна втратити, якщо ти просто не питаєш, просто не стукаєш в двері, які ти хочеш собі відчинити. Тупо взяв, за пару хвилин написав лист Вані, що він я, я хочу разом з тобою над Reface працювати. Якби я просто не витратив пару хвилин, щоб взяти і спитати, чи є така можливість, я би чекав, її би не з'явилось, і я би сюди не попав і не був би щасливим на своїй роботі.